Тисячі пожеж внаслідок спалювання сухої трави та сміття на полях України вже перетворилися на катастрофу. Часто вогонь перекидається на ліси, а ще в ньому гинуть тварини та птахи. Нещодавно у Чернівецькій області хтось підпалив траву, і вогонь охопив площу у 2 гектари. Вогнеборці, що прибули на місце пожежі, помітили у палаючій траві зайчення. Воно намагалося втекти, та не могло, бо вогонь обпік звірятку лапку та бік. Служби порятунку ліквідували пожежу, а зайченяткові надали необхідну допомогу і прихистили його у себе. Малюка лікують і годують молоком із піпетки. Коли він одужає, його відпустять на волю. Не паліть траву. Бережіть життя інших.